ми виграли в суді позов проти міської ради, коли минулої осені було незаконними рішеннями призначено керівників міста. Ви знаєте, на той момент легітимного мера не було, його немає насправді і на сьогодні. Ми домоглися це в суді, хоча цей суд тривав близько 9 місяців, його сильно затягували, але все одно рішення було прийнято. Немає значення, що це рішення, можливо, вже і не вплине на сам перебіг подій, оскільки зараз будуть вибори нові. Але наступна міська рада вже буде змушена виконувати той регламент і публікувати ті питання, які виносяться на сесію за встановлений термін. Ми сподіваємося, що це не уможливить таку ситуацію, яка була минулої осені, коли, користуючись ситуацією, певні люди приносять гроші в сесію і просто підкуповують, скуповують депутатів. Такого бути не має. Громада має мати право впливати на депутатів, висловити свою позицію по тим питанням, які виносяться на сесію. У нас з 5 позовних вимог задовільнили 4, скасували рішення про розширення штату на одну посаду першого заступника, про призначення першого заступника і заступників, про персональний склад виконкому і про керуючого справного виконкому. Про обрання секретаря ради рішення не скасували, але я думаю, це більше пояснюється не юридичними аспектами справи, а скоріше десь фінансовими чи політичними. Цей суд триває. Рішення, які ми оскаржували, були прийняті ще 20 листопада. Тобто суд, ну, без малого рік вже триває. І можу сказати, що практично значення це рішення вже фактично майже немає. Тому що суд і Ужгородська міська рада зробили все, щоб, ну, тягнути це майже рік і прийняти це рішення одразу, ну, майже притул до виборів, і, ну, скоро будуть нові люди в міськраді, будуть новий виконком, нові. Тому, в принципі, практичне значення воно трошки знівельовано. Але як судовий прецедент, це дуже важливо, тому що в майбутньому всі, хто будуть після нас іти цією стежиною, вони набагато легше будуть доводити, що права громади порушені, коли голосується порушення там вимог закону про місцеве самоврядування в Україні і про доступ до публічної інформації. Я думаю, що такої вакханалії і такого грубого порушення закону під час прийняття певних рішень більше, ну, не буде спостерігатися там в жодній міській, районній чи там селищній раді. Тепер на цей прецедент можна посилатися і з його допомогою набагато легше відстоювати свої права.